Це відео і пісню хочу присвятити Івану Литвину, який подарував мені ось такий скарб. Це річ його захистила, це клинок. Не знаю, чи я зможу відкрити своїми жіночими руками, але я постараюсь вам показати, що це за річ. Ворожа куля, ось тут слід від неї, захистила його. І він мені подарував ось цей клинок. Я його буду, обіцяю його берегти. Показувати дітям, розказувати про те, які наші хлопці сильні. Дуже тобі дякую, Іване. Хай ця пісня, вона реально просто про тебе. Хай ти її, коли будеш слухати, завжди пам'ятатимеш, що ми тебе дуже цінуємо, дуже любимо. І ми розуміємо, що ви за люди, наші захисники. Ми пам'ятаємо про це. Дякую тобі, Іван. Подарунок шикарний. Можливо, знов загримлять гармати, і там зімне пшеницю на ру, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ідимуть на війну. Хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. І може дехто втратить віру і в силу, своє життя рятуючи одне. Всі вогні.